Я хочу всіх привітати з тим, що Україна в наступний рік вступає з законом України про державний бюджет. Що український парламент разом з урядом і президентом України спромігся на те, щоб отримати 263 голоси за закон України про державний бюджет на 2016 рік. Це не просто сигнал. Це документ, по якому фінансово Україна буде жити весь наступний рік. Це наша політика, політика реформ у всіх сферах соціального, культурного, гуманітарного і економічного життя. Я вкотре хотів би висловити подяку всім членам Кабінету міністрів України за те, що ми активно працювали над цим законом України про державний бюджет. Всім фракціям і групам, які підтримали не уряд, це не підтримка уряду чи прем'єр-міністра, це підтримка країни. Це вотум довіри українським реформам. До речі, хочу нагадати, що в минулому році у нас було майже на 30 голосів менше, ніж поточному, за закон України про державний бюджет. І це є свідченням того, що український політичний клас дійсно свідомий своєї політичної відповідальності за долю країни. Всі плани по дестабілізації країни, по відставці уряду, по зриву нашого плану реформ, всі плани провалили сьогодні вранці. І це той кредит довіри, який ми, як уряд України, народні депутати України, які підтримали проєкт закону України про державний бюджет, не маємо права змарнувати, а далі ми повинні демонструвати чіткі і поступові кроки на нашому правильному шляху. Звичайно, нам ще попереду необхідно буде проводити непрості перемовини з нашими міжнародними партнерами для того, щоб і надалі отримувати фінансову підтримку. Тому що зараз, після детальної роботи і складної роботи з нашими колегами по парламенту, необхідно ще раз вивірити всі цифри, ще раз перевірити закон України, який вже прийнятий, на відповідність нашим зобов'язанням перед міжнародними фінансовими організаціями, і довести їм про те, що не дивлячись на надзвичайно складну ситуацію, політичну ситуацію в країні, все-таки політики проявили мудрість. Далеко не всі фракції коаліції проголосували за закон України про державний бюджет. Я це оцінюю тільки одним шляхом. Це втеча від відповідальності. Це безвідповідальність. Це слаба позиція. Але я звертаюсь до тих фракцій юридичної коаліції, які не проголосували. Ми і далі сповідуємо принцип єдності і політичної відповідальності. Так буває, що роблять політичні помилки. Але надто висока ціна для такого політиканства і таких політичних помилок могла бути, якщо б ми не проголосували закон про державний бюджет. І я окремо хочу ще раз подякувати Народному фронту, який проголосував 100%. Фракції президента України «Блок Петра Порошенка», який змобілізувався і дав максимальну кількість голосів. Всім депутатським фракціям і групам, які в процесі роботи і прийняття рішення щодо підтримки України віддали свої голоси за фінансову стабільність,
і за закон України про державний бюджет на наступний рік. Сумнівів немає про те, що в процесі нашої роботи, як це було в минулому році, в позаминулому, як це завжди відбувається, будуть відповідні зміни і до бюджетного законодавства, і до самого бюджету. Це життя. Життя завжди потребує коректив. І ми так само, як ми це зробили сьогодні вранці, будемо працювати з нашими колегами, з нашими партнерами, з відповідальними українськими політиками над тим, щоб рухатись цим правильним шляхом. Правильним шляхом змін в Україні. Я прошу зараз Міністерство фінансів України, Міністерство соціальної політики України, Міністерство освіти і Міністерство економіки попрацювати в комітетах для того, щоб закони, які були проголосовані, вийшли в редакції, яка безпосередньо голосувалася. Я окремо хотів би відзначити сьогодні роль Голови Верховної Ради. Володимир Борисович вчора проявив принциповість, мудрість і надзвичайно ефективний підхід в прийнятті всіх актів законодавства. І знаю, що наша робота з комітетами дасть можливість подати на підпис Голові Верховної Ради України саме узгоджені закони, ті, які були проголосовані в тих редакціях, які обговорювалися і які затверджувалися комітетами парламенту. От я доручаю вас, окремо також хочу привітати за вчорашній закон України про державні закупівлі. От, було непросто, Гайворос, але нам це вдалося зробити. Швидко і комітет зібрали, і закон проголосували. І це ще один крок також до прозорих закупівель і до того, щоб менше грошей з державної кишені йшли на різного роду посередницькі компанії за завищеними цінами. Тому, дорогі друзі, будемо готувати план далі роботи на 2016 рік і працювати на те, щоб всі ці закони і всі ці реформи, які ми проводили, дали свій результат. Вони, звичайно, потребують часу. Часу не так багато. Але багато зроблено, і тому треба просто прискоритись швидше, швидше і швидше. І люди вже почали відчувати, але нам треба реально зробити все для того, щоб люди відчули, що в країні відбуваються зміни.